Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Що, де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 7 грудня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» в студії Лілія Лоленко. І зараз коротко про основне. На черговій сесії облради лунали суперечки між активістами та обранцями. На сесії міської ради обранці не підтримали звернення до Верховної Ради про внесення графи «Національність» в паспорт українців. У фойє облдержадміністрації відкрили стіну пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні та антитерористичної операції. Викрики «Ганьба», «Малий та середній бізнес», «Майдан» та «День місцевого самоврядування» – основні теми, які звучали під час чергового засідання сесії депутатів Чернівецької обласної ради. Про свято, яке ледь не зіпсували активісти. Більше у сюжеті. Розпочалось засідання сесії з урочистостей з нагоди Дня місцевого самоврядування та вручення почесних грамот місцевим чиновникам, депутатам та представникам громадських організацій. Проте після урочистостей відразу перейти до роботи та розгляду питань на порядку денному депутатам не вдалося. Активісти виступили з пропозицією надати їм слово. А коли депутати не проголосували за надання їм такої можливості, вони почали викрикувати «Ганьба» у адресу депутатського корпусу. Після цього вони все ж таки вийшли до трибуни, що спричинило словесну перепалку між ними та головою обласної ради Іваном Мунтяном, у ході якої було оголошено перерву в роботі засідання сесії. Якщо хтось не почув, моє прізвище Афонін Юрій Борисович, 55 років, ніколи не був членом ніякої партії, представляю місто Чернівці. Після перерви депутати все ж таки надали слово активістам. До трибуни вийшов 55-річний Юрій Афонін, колишній працівник служби пожежної охорони, який вимагав від депутатів прийняти звернення, у якому вимагають надати правову оцінку подіям, які відбувались біля Верховної Ради. І я прошу прийняти звернення, в якій дати правову оцінку вчорашнім подіям на площаді перед Верховною Радою, коли побили, по-звірячому побили людей. І це право наше на наш захист, на наше мирне гарантоване Конституцією. Да, гарантоване Конституцією права. Люди постраждали вчора, ні в чому не повинні. Проте дане звернення в порядок денний так і не внесли. Після чого депутати прийняли зміни до регіональної програми розвитку малого та середнього підприємництва у області на наступні 2 роки. Зміни стосуються субсидіювання за рахунок місцевих бюджетів відсоткових ставок по кредитам на бізнес. Наприклад, тіло кредиту підприємець зможе погасити сам своїми силами, але відсоткову ставку частково буде визначатися на рівні якому, дивлячись, яка сума кредитування, вона буде визначатися цією комісією і частково буде повертатись підприємцю. Тобто він буде брати основний кредит і тіло кредиту повертати сам, а з місцевого бюджету частково їм буде компенсовуватись відсоткова ставка. І це саме дасть стимулом, поштовхом для того, щоб розвивати. Тому що не всі підприємці, які хочуть започаткувати якусь свою діяльність в галузі економіки, вони мають обігові кошти для того, щоб розпочати. За словами Віктора, зараз на Буковині зберігається позитивна тенденція розвитку малого та середнього бізнесу. Та станом на сьогодні в області функціонують більше 25 тисяч приватних підприємців. У нас територія не поширена, великі підприємства. У
нас саме підприємства малого і середнього бізнесу. Відповідно, за підсумками 9 місяців індекс промислового виробництва складає 106,5%, в той час, коли по державі менше 100%. І область займає, відповідно, десь 9-8 місце серед всіх регіонів України. Василь Чинківський, голова Клішківецької ОТГ, зазначає, розвиток підприємництва у громаді – основний напрям – це аграрна сфера. Проте, за його словами, однією з головних проблем є відсутність підприємств з переробки агросировини. Гарні, чудові сади у нас на Хотинщині, а одна проблема – це реалізація, це переробка, де ми сьогодні надзвичайно від цього потерпаємо, будемо казати, не ті умови, які би мали бути. Чому? Тому що сьогодні переробна продукція, вона коштує набагато більше можна було б заробити людям і вкласти у інфраструктуру своєї громади, свого села. Також депутати прийняли проект звернення до президента країни щодо присвоєння Степану Бандері, Роману Шухевичу та Євгену Коновальцю звання Героїв України. Микола Швець, Ярослав Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Канікули на 5 років чи порятунок водоканалу. На сесії міської ради думки обранців щодо договору на реструктуризацію боргу підприємства за електроенергію розділились. Також депутати говорили про допомогу іншим комунальним підприємствам. Голосували про незаконність дій влади стосовно Саакашвілі та про внесення графи «Національність» в паспорт українців. Більше подробиць сесійного дня далі у сюжеті. Спершу депутати звернулися з декількома зверненнями до Верховної Ради України, одне з яких – продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення на 10 років та засудити дії діючої влади щодо затримки Міхаїла Саакашвілі, яке трапилось 5 грудня. Ці два звернення знайшли підтримку у залі. А інші, які стосувались введення написання у документи громадян графи «Національність» – ні. Наступне питання стосувалось освіти, а саме закупки мультимедійного обладнання. Однак депутатка Аліна Олевич звернула увагу на те, що не у всіх школах встановлена протипожежна система. Та що давайте ми будемо частинами робити? Проблема в тому, що начальник управління освіти не подав бюджетний запит у повному обсязі. Тобто ми зараз не знаємо, скільки ще потрібно на 18-й рік. Більше того, вчорашнього слова підтверджують те, що навіть у 18-му році не всі навчальні заклади будуть обладнані цими системами. Нема заперечень. Є протокольне доручення, тобто хай де подає бюджетний запит про те, що повинні бути обладнані всі навчальні заклади на 18-й рік бюджет включити ще. Обранці висловили своє обурення з того, що начальника управління освіти часто не буває на засіданнях сесії. Тому депутат Андрій Люк звернувся до секретаря ради Василя Продана з питанням про звільнення Сергія Мартинюка. Вчора, наскільки мені відомо, ви виконували обов'язки міського голови. Скажіть, будь ласка, чому ви не взяли вчора на себе відповідальність і не звільнили начальника управління освіти? Значить, це дійсно в повноваженнях секретаря міської ради. Але дійсно треба подумати про таку можливість і порадитися з юристами, чи це взагалі можливо. А якщо буде така можливість, будемо розглядати. Наступне питання стосувалось водоканалу, а саме рішення про підписання договору на реструктуризацію боргу підприємства за електроенергію. В разі укладання якого частину коштів, а це 67 мільйонів, підприємство буде сплачувати рівними частинами протягом 5 років. При цьому з водоканалу зніметься виплата пені та штрафів, яка сягає 47 мільйонів. Депутат Богдан Ковалюк запропонував внести деяку правку в проект рішення. Щоб потім, коли ми проголосували, не з'ясувалося, що сума договору зросла і склала не 67 мільйонів, а 200, 250, 300. Тому ми чітко прописуємо, що ми відповідальні за суму 67 мільйонів перше, друге, поточна та інша заборгованість ми не гарантуємо. А вже якщо вона виникне, ця заборгованість, швидше за все, то це вже буде зовсім інша розмова, зовсім інших форматів. Думки щодо цієї правки у залі розділились. Якщо прийняти це доповнення, то буде виглядати ситуація така, що міська рада з себе зняла всю відповідальність. І надалі усі проблеми водоканалу Обленерго ми залишаємо виключно на стосунках чернівчан та водоканалу. А ми усуваємося. Оце найбільша пересторога. Тому ми маємо якраз, на моє переконання, і не підтримувати цю пропозицію. Керівництво водоканалу в даному випадку собі на 5 років зробило такі канікули, і не відповідали перед міською радою за ті збитки, які ми мали би покривати 5 років.
Є збитки, є поточна заборгованість. Будь ласка, кожного місяця на сесії директор водоканалу доповідає. Бачення таке, що його включення – це зробить чудо з водоканалу, і він з 1 січня повністю почне виконувати свої поточні зобов'язання, ну, це утопія. Водоканал, представляючи свою програму на наступний рік, говорить і публічно начальник зазначав про те, що за 2018 рік готовий знизити і бачить механізм знизення витрат. Уже там навіть мова йшла про 20%, але принаймні 10%. Оце є рух розвитку. А включення даного пункту в проект рішення не вирішує цю проблему. Врешті депутати проголосували за те, що міська рада не виступає боржником поточної та можливих заборгованостей водоканалу перед кредитором. Щоб показати, що вони щось там дуже внесли якісь правки, там все чітко було прописано, це типовий договір, затверджений Кабінетом міністрів. Все прописано, всі умови, що міська рада відповідає тільки по сумі реструктуризації, ніяких інших платежів, все решта. Ну, внесли, я сподіваюся, що не буде там зауважень в Києві чи в Обленерго до нової редакції цього рішення. Також депутати проголосували за надання фінансової підтримки комунальним підприємствам, виділили кошти тролейбусному управлінню на закупівлю транспорту, аеропорту, на освітлення злітної смуги, теплокомуненерго і спецкомунтранс. Відмовили у коштах водоканалу на сплату боргу за електроенергію у грудні та січні. Опісля перейшли до питання Різне. За проханням мешканців деяких будинків вулиці Політаєва Василь Максимюк звернувся до обранців з їхньою проблемою. Що будинки їхні не отоплюються в зв'язку з тим, що всі наружні тепломережі не утеплені, повністю відкриті труби. Мешканці приходять до мене на кожний прийом. Я неодноразово звертався до теплокомуненерго, але отримую тільки відписки. Протокольним рішенням депутати проголосували за ізоляцію зовнішнього утеплення 3 будинків. А зі скаргою про невиконання робіт департаменту ЖКГ на мікрорайоні Роша виступив депутат Валерій Найдеш. Вулиця Стрийська. Другий рік підряд з 16-го року на цю вулицю виділяються кошти. За цей весь період не було зроблено практично нічого, був розроблений тільки проєкт заміни мереж. Водопостачання, так, який тільки 2 неділі назад як був зроблений, і це за 2 роки. І гроші виділяються і не освоюються. Вулиця Стрийська. Лілія Луленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівецькій області поліцейські викрили браконьєрів. Займаючись протиправною діяльністю неподалік державного кордону, правопорушники також наражали на небезпеку прикордонників, односельців та гостей Сторожинеччини. Більше подробиць у сюжеті моєї колеги Дар'ї Товпіч. До поліції від мешканки СМТ Красногільськ надійшло повідомлення, що невідомі особи пострілом зі зброї пошкодили її автомобіль. Коли вона пересувалася автомобілем вказаним населеним пунктом, вона почула якийсь дивний звук. Вийшовши з автомобіля, вона побачила, як від автомобіля тікають троє невідомих її хлопців на той момент. На її думку і першочергові думки наших спеціалістів було про те, що це був постріл з гладкоствольної рушниці. Одразу ж встановити осіб, які причетні до цього, не представилось можливим. Оперативні працівники встановили, що до правопорушення можуть бути причетні мешканці Красноїльську віком від 25 до 40 років. Але поліцейські не припускали, що, окрім незареєстрованої зброї, вони знайдуть у помешканнях фігурантів справи. Було проведено обшуки по місцю проживання фігурантів. На одному обшуку дійсно було виявлено незареєстрована гладкоствольна рушниця. Ну а коли ми відвідали інше помешкання, ми були здивовані і шоковані тим, що там побачили. Окрім того, що по хаті в кожному куточку, майже в кожній суфляді знаходились патрони від нарізної зброї різного калібру. Ми побачили також за хатою про те, що вказаний громадянин розробляв там туші диких звірів. Ми побачили, що він облаштував собі місце для стрільби, де він здійснює постріли з вогнепальної нарізної зброї. Так.
Також помешкані правоохоронці виявили черепи з рогами диких тварин, гратиці, а морозильна камера господаря будинку була вщент забита тушами. За попередніми висновками працівника єгерської служби, знайдені рештки і м'ясо належать диким звірам. Вирішується питання про те, що розпочато кримінальне провадження за статтею 248 частини 1 Кримінального кодексу України та за статтею 263 частини 1 Кримінального кодексу України. Чоловікам наразі загрожує 3 роки обмеження волі. Тривають слідчі дії. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецькі прикордонники підбили підсумки проведення 7-місячної операції «Кордон-2017», завданням якої було попередити та зменшити кількість протиправних дій на межі з сусідніми державами. Хто був залучений до заходів та чого вдалося досягти – про це дивіться далі у сюжеті. З квітня по листопад поточного року чернівецькими прикордонниками спільно з правоохоронними органами області в рамках всеукраїнської операції «Кордон-2017» було проведено заходи по запобіганню контрабанди та перетину кордону нелегальними мігрантами. До операції залучили співробітників СБУ, поліції, міграційної та фіскальної служб краю. Для ефективної роботи було залучено посилення та спеціальну техніку. Завдяки безпілотній авіації ми могли контролювати державний кордон як на Україно-Молдовському кордоні, так і на Україно-Румунському кордоні. Завдяки тому, що з повітря можна було проглядати повністю ділянку державного кордону і будь-які протиправні дії були чітко видні з повітря, де ми могли швидко і мобільно відреагувати на ту чи іншу зміну обстановки на державному кордоні. Відтак, правоохоронцями було зафіксовано близько 200 випадків переправлення через кордон контрабандних товарів на суму понад 12 мільйонів гривень. З початку проведення операції військовослужбовці прикордонних підрозділів затримали 26 нелегальних мігрантів. Завдяки даній операції була налагоджена саме основне – це взаємодія між правоохоронними органів як України, так і суміжних сторін. Завдяки обміну інформацією було реалізовано не одне затримання правопорушників державного кордону, як на території України, так і за допомогою інформації, яка надходила прикордонній поліції Румунії та Молдови, на їхній території були затримані правопорушники, які намагалися минути незаконний спосіб державний кордон або перенести промислові товари. Петро Гайдащук, Роман Веремеєнко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 90 портретів, 90 життів і стільки ж сімей, які втратили героїв України на Сході внаслідок військових дій. У фойє облдержадміністрації відкрили стіну пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні та антитерористичної операції. Більше про історії наших героїв у сюжеті. Десятки чиновників та небайдужих буковинців зібрались вранці в облдержадміністрації, щоб вшанувати пам'ять тих, хто поклав життя заради цілісності нашої держави. Серед матерів загиблих героїв і мати військового хірурга Владислава Трепка, який загинув 3 роки тому, рятуючи життя українських воїнів. Я ніколи в житті не могла подумати, що 12-го... лютого 2015 року під Дебальцевим війна забере мого сина. І я вам скажу, вона забрала і моє життя тоді. Люди, які працюють тут, вони, мабуть, кожним атомом, кожною своєю молекулою відповідають за все те, що відбувається з українцями. І ви знаєте, завжди суєта, вони поспішають, ми завжди поспішаємо, але нехай знайдуть секунду і зустрінуться з очима наших хлопців. У фойє облдержадміністрації священнослужителі освятили стіну пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні та антитерористичної операції. Упокоєння душ спочинених кровів Божих, усіх невинно убієних, що постраждали за волю, правду і незалежність України. Будьмо достойні цієї жертви. Це святиня наша. Без перебільшення сказано, вони пролили не свою кров, а кров Христову. Прийде ще час, і ми на відстані, сфокусованого роками, може, можливо, навіть століттями, побачимо велич цього духовного подвигу.
це чистий подвиг, набагато чистіший, ніж ми привикли бачити. Цього дня на стіні пам'яті закарбовані 90 житців, які українські герої поклали за незалежність України. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький, репортер, телеканал «Чернівці». Талановиті діти отримали корисні подарунки. Традиційно свято для особливих дітей відбулось у Чернівцях. «Зоряні надії» – це захід, під час якого молодь демонструє свої творчі доробки, має змогу поспілкуватись з однолітками та долучитись до мистецького життя міста. Більше вже за мить. «Зоряні надії» в області проводять щорічно з 1992 року, коли міжнародна спільнота започаткувала відзначення Дня людей з інвалідністю. Це свято саме для дітей та молоді з особливими потребами. Сюди до нас в Чернівці приїжджають дітки з усіх районів області і міста Чернівці. Мають нагоду продемонструвати свої таланти в прикладному мистецтві, долучитися до високого театрального мистецтва, переглянувши виставу нашого Чернівецького театру. Для них ми організовуємо святковий обід, вручаємо подарунки. І якщо сказати чесно, то головна мета цього всього – не тільки показати їхні таланти, але й соціалізувати їх. Надія – одна із учасниць заходу. Дівчина полюбляє вишивати і тут демонструє свої роботи – вишиті бісером. У майбутньому Надія планує стати швачкою, а тому робота з бісером – це перший крок до її мрії. Переважає в творчості дівчини патріотична тематика. Картинки там всякі. Дівчинка, гімн України, герб України, символ України. Прапор України. Мені подобається. Легше стає, нерви спокої. Дітки переглянули музичну казку «Жила собі сироїжка», після чого учасникам заходу вручили подарунки. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький, репортер, телеканал «Чернівці». Поліцейські відповідали на запитання школярів. В рамках проєкту від програми «Поліс», «Поліція» і «Спільнота» в обласній дитячій бібліотеці правоохоронці вчили дітей бути небайдужими до суспільних проблем. А як все відбувалось, дізнаєтесь вже за мить. Відкритий мікрофон – моя професія. Поліцейський захід, під час якого школярі могли поставити поліцейським будь-які запитання щодо їхньої професії. Будемо доносити до дітей 9-10 класів інформацію, хто такий поліцейський, хто такий, що робить патрульна поліція, які напрямки діяльності і що потрібно в майбутньому, щоб дійсно там стати поліцейським і забезпечити безпеку і охорону громадського порядку наших жителів. Наша основна задача – довести до дітей, до більш дорослих, до студентів, до інших представників громади ту інформацію, дійсно, що потрібно змінюватися, потрібно бути небайдужим. Мета проєкту «Поліція і спільнота» – поєднання зусиль правоохоронців і громади задля навчання молоді. В жовтні місяці було міжнародною організацією «Айрекс» оголошено конкурс. Ми приєдналися до цього конкурсу, у нас і були переможцями. На протязі 5 місяців ми будемо працювати разом із патрульною поліцією міста Чернівці. Це будуть наші партнери. І на протязі цих 5 місяців в нас буде йти мова про професію поліцейського і про безпеку дорожнього руху. В рамках проекту заплановано проведення кількох заходів, зокрема, як не стати учасником ДТП, світлофоркін попереджає, автомобіль, дорога, пішохід та зі знаками дружи не знатимеш біди. Дар'я Товпіч, Андрій Соколовський, Чернівецький, репортер, телеканал «Чернівці». І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!